Хорошо ты там? Скучила? В мене дохуя ракет влучило. Знаєш, що ти б з радістю прогулялась моїми вулицями і, може, зайшла б до Софії. Молиться. В мене все нормально, я, в принципі, ок. Записав би тобі відео, або, може, навіть тік-ток, але зараз, розумієш, дуже багато справ. Я кілька тижнів не спав. Що тобі ще сказати? Там, де тебе на Подолі гуляла мати, все на місці. Не треба переживати. Пам'ятаю, що тобі не подобалися Позняки. Ти ці думки тепер відкинь. І ця частина зараз дуже важлива, бо коли почнеться злива, лівий перший потрапить під цей удар. Ну, мені боляче за ретравілі, виноградар, але давай про це потім, так надо, бо зараз ще будемо ревіти. Як в моїх районах росли твої діти. Хочеш, я надішлю тобі своє фото? До речі, мусив ефір не припиняв роботу, зараз б точно об'їлась чебуреків до роботи. Але ти далеко і в тебе забути. Правильно, будь там, де спокійно і якась безпека. Коли на моїх вулицях почнеться спека, обіцяю тобі, я не завою. Добре, цілую тебе, обіймаю, кохаю. Твій рідний Київ.